Быстрее, быстрее! Там встань аккуратно, встань куда? До стенки иди. Покидай и приседай. Граната! Сил, блядь! Туда! Штурм, блядь! Штурм! Дане завдання буде прохід групи, знешкодження ворожої техніки противника, штурм, зачистка і відхід, і евакуація 300. Гранатометник до бою! Є гранатометник до бою! Командуй! Даєш команду! Лівіше! Крию! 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 Переходь туда, крейте там, с той стороны. За укриття і стріляєте. Це зрозуміло. Переміщення. Переміщення. У нас з ротами воно пропрацьовується, а їх окремою з вода. Да? Я знаю, що вони роблять.